Вітаємо всіх, хто до нас приєднався. В ефірі програма «Ранок панок», 22 січня, неділя. Україна відзначає День Соборності, а ми говоримо про роль батька в сім'ї. Сьогодні в нас в студії Марія Калинюк, керівник бібліотечного клубу «Щаслива сім'я», та Людмила Ковальчук, завідувач читального залу обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку вам. Доброго. Раді вас вітати в нашій студії. Зразу до вас таке запитання, відштовхуючись від назви вашого клубу. В чому ж секрет, власне, щасливої сім'ї? Ну, я думаю, перш за все, в назві щастя, можливо. І тим не менше, щаслива сім'я, вона, напевне, звучить дуже гордо. Тому що зараз проблема сім'ї надзвичайно актуальна в даний час. Адже, створюючи клуб, який діє при бібліотеці, обласної бібліотеки для юнацтва, ми зробили невеличке дослідження серед молоді. В основному це серед читачів нашої бібліотеки. І виявляється, що є гостра проблема у стосунках. Стосунках сімейних мається на увазі. І, власне, із-за цього ми створили клуб у 2014 році. І, звичайно, ми піднімаємо фактично всі питання. І, звичайно, залучаємо до всієї проблеми різних фахівців з даної проблематики. Ну, тим не менше, якщо сьогодні питання батьківства, ми теж проводимо День батька. Звичайно, в українській етнології батько у нас звучить гордо, звучить як норма виховання, звучить морального принципу. І чомусь, скажімо, зараз трошечки роль батька начебто зменшилася, так, в сім'ї? Мені здається, що жінка перебирає права тата на себе. Ну, можливо, так, але все ж таки статистика говорить, що в даний час, 21 століття, сучасні батьки стають більш активними. Вони більш приділяють виховання своїх дітей. От так би мовити, норма успішності і норма статусу вже трошки відходить як стереотип. Тим більше, якщо брати теж, що батько був годувальником сім'ї, він і залишається годувальником, і він, я повторююсь, є нормою виховання. Так би мовити, чомусь жінка все ж таки бере більшу роль на себе. І хочеться... Я розумію, ви кажете, що до вас приходять молоді люди, але проблема в сім'ї, вона ж не від віку залежить, правда? Буває, люди живуть і по 60 років, і у них виникають часом якісь конфліктні ситуації. Отже, а у вас, я так зрозуміла, переважно молодь, так, в клубі? Члени вашого клубу? Члени клубу, звичайно, молодь, така от прогресуюча, скажімо так, активна молодь, тому що... Ну, у нас, скажімо, студенти Прикарпатського університету, які соціальна робота, скажімо так, це їхня подальша професійна діяльність працювати з тими чи іншими сім'ями, в яких є проблеми. І, так би мовити, у нас яка мета клубу? Це є підготовка молоді до сімейного життя, тому що, от, власне, як ми підготуємо молодь, в подальшому виявляється і проявляється, наскільки буде існувати ця сім'я, наскільки вони будуть готові до того сімейного життя. І, скажімо, такі питання, от, десь, можливо, забігаю наперед, але розкажу, план проведення в цьому році. Це в нас і сімейний бюджет, планування сімейного бюджету, це буде одне із засідань. Наступне – сімейне дозвілля, як правильно проводити сімейний час. Це є свято-конкурс, ми плануємо запросити в бібліотеку сім'ї, які прожили рік в сімейному шлюбі, 5 і 10, і десь порівняти, можливо, на такому конкурсі святковому. Традиційно вже 17 вересня в цьому році ми запланували День батька. І, звичайно, по можливості всіх запрошуємо, скажімо так, от, ми спілкуємося теж з підлітками. Дуже важливо, скажімо, от таке соціологічне було опитування серед шкіл, і задавали ми питання учням, наскільки вони хочуть бути схожими, чи, верніше, чи хочуть взяти приклад своїх батьків. І ви знаєте, скажімо, сумна статистика, більшість дітей не хочуть бути схожими на своїх батьків. Так що... Пані Марія, але спілкуючись з молоддю, я зрозуміла, що дуже багато молодих людей і не хочуть і створювати сім'ю, тому що, будучи вже батьком там, чи чоловіком, на тебе покладається величезна відповідальність. Як на мене, то сьогоднішня молодь якраз цієї відповідальності дуже боїться. От
Ви в своєму клубі помічаєте, що от молоді люди, які до вас приходять, що вони просто цікавляться? Справа в тому, що, власне, через книгу ми хочемо підказати правильно побудувати ті стосунки. І, звичайно, ми залучаємо різних фахівців. Скажімо, провідний експерт з питань сімейних відносин Андрій Буковинський. Теж ми дійсно, клуб, що діє при бібліотеці, ми співпрацюємо з благодійними організаціями, громадськими організаціями, релігійними організаціями. Тим же само школа дошлюбних відносин. Угу. Тобто теж теологія тіла ми вивчаємо, як це є 129 заповідей Івана Павла II, які вчить нас теологію тіла, це тобто тіло, душа і дух. Тим не менше, тут людина показана як творіння Боже. Ми вже десь так відійшли на релігійну тематику. Ви не зауважили, що дуже багато молодих пар розлучаються? Вам не здається, що, можливо, наші молоді, юні українці дуже швидко створюють шлюбні пари? Чого, можливо, і не варто робити, бо вони не готові іще нести на собі оцей тягар відповідальності один за одного? Звичайно, є десь така тенденція, але справа в тому, що все рівно серед нас є любов, серед нас є відчуття, почуття. І тим не менше, двоє молодих людей, вони рано чи пізно створюють сім'ї. І от, власне, так, можливо, краще пізніше, аніж рано? Так, як це роблять за кордоном молоді люди? Це вже залежно. Коли вони вже розуміють від ситуації, від почуттів і від готовності. Я покійна бабуся, жени мамку, жени молодого, бо тяжко женити Бога я старого. Так що, знаєте, десь може потрібно швидше, тому що потім, коли починають думати, що ой, я там гроші зароблю, бо ще щось, то так той час може і не прийти. Але факт, всіх по-різному. Дійсно, багато сімей розлучається в ранньому віці, і зараз ця тенденція збільшується. Справа в тому, що ми теж повертаємося до початку. Якщо зустрічаються молоді люди, і вони все добре, чудово, але справа в тому, що якщо є проблеми вже в стосунках, не в шлюбних, мається на увазі, то вони ці проблеми будуть і надалі. І тобто, якщо є проблема, її треба рішати, не створюючи сім'ю. Пані Марія, а буває по-іншому. Поки вони зустрічаються на якійсь там, знаєте, території, Нейтральний, то все прекрасно. А коли вони починають вести спільний побут, якраз і з'являються оці конфлікти. Чому я це так кажу? Бо хочу вас спитатися, у вашому клубі щасливої сім'ї навчають молодих людей якогось терпіння, терпимості, розуміння того, що вже з того дня, як вони стануть на рушничок щастя, вони вже не повністю, напевно, належать собі. Вони, напевно, належать і вже тій сім'ї, яку вони створюють разом зі своєю половинкою? Звичайно, я вже теж говорила. Справа в тому, що до кожної теми ми запрошуємо різних фахівців. Звичайно, розуміння, це ж повага один до одного. Але ви помічаєте ваші оці лекції, вони допомагають цим молодим людям, чи ні? Ви знаєте, ми лекцію проводили в 13-му училищі, слухали студенти. І мені викладачка задала питання і скаже, що... я по мірі можливості, я ж ще тільки теж вчуся. Вона сказала, шкода, що я цього не знала раніше. Тобто це мається на увазі, що проблема, коли вона вже є в сім'ї, вже треба її вирішувати. Але тим не менше, ці проблеми треба помічати до створення сім'ї. Якщо, скажімо... У нас, напевно, є така велика проблема у всіх, коли щось трапляється, ми замикаємось, а не йдемо на діалог. Напевно, нам всім, як потрібно одне з одним більше говорити. І тоді шукати разом спільну дорогу, щоб вийти з цієї конфліктної ситуації. Так чи ні? Так. Звичайно. Я хотіла тільки втрутитися, тому що ми все оце зараз розмовляємо. Ми просто говоримо про цей клуб, який існує, і куди ми хочемо залучити, напевно, наших молодих юних глядачів. Ми ще на стадії такого маленького розвитку. Я думаю, що до нас все більше і більше буде долучатись молодих пар і молоді, і буде навчатися. І я думаю, з віком, з часом проблем буде все менше. Адже ми покладаємося на те, що серед нас панує любов, панує щастя.
І... Ну, так покладатися не можна, знаєте. Любов, як кажуть, треба її вміти отримати ще, знаєте, любов і розпалити ще більше. Любов – це та ж сама жертовність. Ми жертвуємо себе заради когось. І той же самий альтруїзм. Ми посвячаємо себе тій людині, не отримуючи назад. От, як кажуть, ми шукаємо досконалих. Не треба шукати досконалих. Потрібно самому ставати досконалому. І я думаю... Проблема менше буде. Шлях, пані Людмила, от, до речі, от, в літературі сьогоднішній, можливо, ще в класиці нашій, от роль батька, як вона відображається? Чи взагалі відображається? Відображається, і це тема вічна, я думаю. Ну, в нас просто в традиціях все-таки мати як щось таке... апріорі одхотворений образ. Ми завжди мати ставимо на щабель вище за будь-що в нашому житті. А батько, це я прочитала також в одній з книжок, не є менш важливим, але він є ближчим, земніший образ такий, який завжди підтримає, який не просто погладить по голівці, а дасть якусь пораду, допоможе вирішити якусь проблему. І от в цьому різниця образа мати і батька. Тобто щось вище, духовніше і щось таке, що завжди поряд з нами стоїть, допомагає нам. Всі ці питання, які ми зараз обговорювали, я пораджу прочитати нашим читачам і всім, хто нас зараз бачить, книжку Яцика Поліковського. Це є поляк, який сам є батьком трьох дітей. Його книжка називається «Варто бути батьком. Найкраща кар'єра для чоловіка». І я була в захопленні, коли прочитала її сама. Всі ці питання, які ми зараз з вами обговорювали, він розказує в цій книжці свій досвід, а він 20 років займається такими лекціями для сімей, молодих сімей і для сімей із досвідом. Він є ревностний католик, тобто це така релігійна в нього точка зору, але тут розказано про всі ті проблеми, які ми щойно обговорювали. Стосунки дошлюбні між чоловіком і жінкою, як їх будувати, дівчиною, хлопцем, скажімо так. Чи варто в шлюбі мати господаря, скажімо, з великої букви, батько як господар, як ставленик навіть десь Божий в сім'ї. Що він до себе? І тут основним таким принципом цієї книжки – це є саме відповідальне батьківство. Тобто батьківство, яке ти розумієш, що ти повинен в своєму житті зробити все для того, щоб твоя сім'я була щасливою саме з тобою. Бути близьким до мати, до дружини, якої, до дуже близьким до дітей, розуміти їхні проблеми, допомагати їм в цих проблемах. Ну, як на мене, хто захотів би справді отримати таку корисну інформацію, не просто цікаву, а справді корисну, то оця книжечка в нашій бібліотеці є. Я би вартуло почитати і вже тим, хто має досвід батьківства, і тим, хто ще тільки сподівається стати планує батьком. Тільки. Ну, я так, думаю, що до вас за такою книжечкою зайду обов'язково. Обов'язково. Тому що так, як я молодий батько, мені цікаво. Як будуються стосунки в сім'ї між батьком і дитиною, між матою і дитиною, як це робиться таке коло. Справді вартісна книжка, я би порадила кожному почитати. Особисто мені багато що відкрилося. Що там у вас ще є, що прийшли? Ще одна добірочка «Люблю тебе, тату». Це, знаєте, книжка натхнення. От є такі... У нас такий певний стандарт, що мужній батько, небагатослівна людина, яка не треба його, скажімо так, переконувати у своїй любові. Мамі можна притулитися і сказати «мамочко», а тато у нас завжди такий більш мужній образ. Але насправді ця книжка є таким признанням в любові, в тому, що я хочу, щоб ти був поряд зі мною. Вона є така подарункова. От, і для, і до. Тобто можна от розгорнути, я би навіть говорила, купити її собі десь і тримати як подарунок. Тому що вона складається вся з найтепліших, найлагідніших слів про наших батьків, про наших дідусів. Тут є дуже багато і прислів'їв про батька, і розповідей прозових віршів, відомих людей, які згадують про те, що значить батько в їхньому житті, який він є. І маленьких діточок сучасних, які дуже красиво розповідають,
розказують про те, що значить тато, який є найсильніший. Як це? Тато може щось не знати? Ну, він знає все, звичайно. Це ви щось таке неправду говорите. І коли в трирочки говорять такі прості слова, зрозумілі всім, ну, це дуже розчулює. Емоційна книжка така. Якщо її почитати приємно, і татові було б, і дідусеві приємно. І думаю, що будь-кому згадати і подзвонити татові, сказати «Я тебе люблю». Я пам'ятаю про тебе, хочу бути поряд з тобою. Тому також раджу почитати. Ну і така книга, яка вийшла також нещодавно, книга про батька. Це є більш такий поетичний збірник, який в собі має поезії відомих і не дуже відомих українських поетів, саме про батька, про батьківство, про роль цієї величини в нашому житті. Тут є три століття, фактично, 19-те, 20-те і 21-те. І розгортаючи ці сторінки, можна побачити, що наскільки важлива ця особа є, тому що коли готувалася така ж книга про матір, у 2003 році була видана книга про матір, то коли упорядковували цю, казали, упорядники не знали, знизували плечима, чи ми знайдемо стільки ж матеріалу про батька, як про матір, чи вона буде така ж вагома. І виявилося, що так, що це все є, і ми просто, можливо, десь менше помічаємо. Дуже книжка допоможе і вчителям, і, можливо, десь ви хотіли би сказати слова, а не знаєте, самі не можете, то ця книжка дуже гарна, і вона і складна дуже чудово. Всім буде цікаво, я думаю, її почитати. Від Тараса Шевченка починаючи і закінчується сучасними поетами Марії Влад і Вайно. Ви можете знайти тут вірші про батька. Ну і наостаток я завершую, напевно, класикою Джеймс Олдріч. Якщо хтось не читав, то почитайте. Це відомий англійський оповідач, письменник, який знаний дуже в світі. І його невелике оповідання на 30 сторіночок – це «Останній дюйм». Можливо, хтось знає і читав, а хто не знає, то це історія про стосунки батька і сина, які довший час не були разом. Хлопчикові 10 років, він майже не бачив батька, він льотчик, він був окремо жив від цього. То кінематограф і навіть існує фільм. Так, навіть можна подивитися фільм. Але тут 30 сторіночок я раджу просто почитати, бо в звичайних словах, діалогах показано весь той шлях, коли дитина не знає батька і батько не дуже знайомий з тим, чим живе його син. І наскільки одна подія, трагічна подія, коли фактично батько опиняється в такій ситуації, що не може керувати літаком, і його малий синок Деві сідає за руль цього літака вперше в житті, і керуючись словами батька, вони долають відстань, він садовить цей літак і врятовує їх двох. Ну, це, як на мене, жертовність, мужність і стосунки чоловіка, і чоловіка також, тобто батька і сина. Якщо ви хотіли би щось таке почитати, то це чудова книжка для початку. Спасибі вам велике. Я думаю, що деякому з батьків не варто навіть чекати такого якогось трагічного моменту, щоб об'єднатися зі своєю власною дитиною. Це звичайно. Це просто шанс для них почати свої стосунки спочатку. Але не тільки це просто ті, що я вибрала, але на ваш смак, я думаю, що можна знайти багато цікавого іншого. І, до речі, в книжці «Люблю тебе, тату», там є навіть цілий список книжок і фільмів, які варто подивитися разом із своїми дітьми. Тому можете керуватися і таким, можна подивитися, щоб вам сподобалося разом. Провести просто час разом. Отже, пані Людмила, якщо наші глядачі не зможуть знайти таку літературу, вони можуть звертатися просто до вас в бібліотеку. Вони обов'язково можуть звернутися до нас. Ми запрошуємо не тільки ці книжки, багато інших цікавих. Зараз виходять багато книжок, які нам говорять про те, як будувати свої стосунки дітей і дорослих. Як бути почутими своїми дітьми і як слухати своїх дітей. Це дуже важливо в нашому житті. Ну, власне, десь я завершу прислів'ям, що в народі кажуть, що не навчив батько, не навчить і дядько. От, напевне, все ж таки треба вслухатись ці слова. Дитині потрібен батько. І які би стосунки не були, він завжди має бути батьком. І все ж таки, знову, чоловік не стане хорошим батьком, коли він не зрозуміє свого батька. Ну, десь на таких от... Тобто традиційне, повинен бути певний... Так що культ батька, він має бути.
ми не треба, не треба нам зсилатись на ті стереотипи. Можливо, знаєте, і це дуже багато і від жінок залежить. Жінка в сім'ї, вона повинна оцей авторитет батька завжди в очах дітей піднімати. Звичайно. І казати, що батько – це дуже важливо. Яцек Поліковський каже про те, що жінка повинна вимагати від свого чоловіка бути мужнім. Тобто, певна вимоги перед ним повинна, бо чоловік, який бачить віру в себе, віру в те, що він може це зробити, він і буде це робити. Закоханий чоловік, він говорить, може горе звернути для своєї коханої, але коли ти прожив деякий час і дівчина говорить, що ти не здатний зробити те чи інше, ти не вартий мене чи моїх дітей, це, перетворює його в пасивного, він не хоче вже переконувати. Це вже якраз стає стіною між двома людьми, між сім'єю, фактично. Отже, в сім'ї, напевно, найважливіше – це взаємоповага одне до одного. Звісно. Перше палке кохання, так, а потім вже побудова стосунків. Це є праця, це є труд, це, звичайно, це над собою працюєш. Скільки живе, скільки людина має працювати над собою. І, звісно, в сім'ї теж це повинно бути. Спасибі вам велике. Дякую вам, пані Людмила і пані Марія.